У центрі Києва демонтували пам'ятник російському поетові Олександру Пушкіну, який був розміщений біля входу до приміщення Національного транспортного університету в Печерському районі столиці. Демонтаж присвятили лейтенанту Збройних сил України Денису Антипову на псевдобук, викладачу корейської мови Київського національного університету імені Тараса Шевченка, відомому громадському активісту, який загинув у травні 2022 року в бою з рашистськими окупантами.